Як у нашому місці стартував чемпіонат Бродівщини з футболу? Пропоную згадати зараз увага на екран. Чемпіонат Бродівщини із мініфутболу футболу стартував в один день. На двох штучних майданчиках змагалися футбольні команди. Зокрема, на майданчику опорного закладу Бродівська ЗОЖ перших третіх ступенів 3 Команди провели тур із таким результатом. ФК Метеор проти команди Бубрів програла із рахунком 4-2. Також змагалася ФК «Бугун» проти команди Глушин і виграла із рахунком 10-1. Із рахунком 2-1 перемогла команда Пониква, що змагалася проти ФК Бубре. Усміхнулася удача команді «Січ-Осенів», яка із рахунком 4-2 здолала команду Метеор. Програла команда Колос із рахунком 3-2 «Бугуну». Команда із суходолів здобула перемогу. Із рахунком 4-2, що змагалася із ФК Пониква. Далі рахунок 7-3 на користь Січінів проти команди з Глушина. Проте Коло, що змагався із командою Суходола 1, виграв із рахунком 1-0. Окрім цього, змагання тривали також на штучному майданчику Городня, де перемогли такі команди. Гаїт Дідковецький проти Ікви 4-0 на користь гаїв. Стир та Спринтер 4-0 на користь стир. Іква проти команди Дев. Тут рахунок 1-1. Виграв також стир у команди Гаїдітковецький з рахунком 1-0. Бугаївка здобула перемогу із рахунком 2-1, яка змагалася із спринтером. Суходоли 2 здобули перемогу над командою Дев із рахунком 2-1. Виграла Бугаївка із рахунком 2-1, що змагалася проти команди Суходоли 3 Також команда Суходоли 2 виграли у ФК Суходоли-3 із рахунком 5-2. Сергій Нікішин, телеканал Броди онлайн.